Вони сідають за комп'ютер, як тільки навчаться ходити. Дитинство сучасних малюків без сучасних технологій уявити важко. І не завжди це йде їм на користь. Виправити проблему взялись освітяни. І запровадили основи інформатики вже з 2 класу. Предмет назвали «Сходинки до інформатики». Перед 2-класниками за новими державними стандартами навчаються і цьогорічні 5-класники. Підручники, кажуть чиновники, область отримала майже повністю. Вікові особливості підручника передбачені, розумієте? Є учителі на сьогоднішній день отримали методичні рекомендації з викладання, наприклад, в тому числі і курсу інформатики чи курсу сходинок до інформатики. Там є санітарні норми використання комп'ютера, скільки можна на уроці його використовувати. Тому що ми прекрасно розуміємо, чим менша дитина, тим вона і змучується, і тим більше навантаження на очі. Середні школи області комп'ютерними комплексами забезпечені повністю і підключені до інтернету. Достатньо комп'ютерів мають і більшість 9-річних шкіл Тернопільщини. Ми практично ще маємо потребу 63 комплекси по області, які треба поставити у 9-річні школи. Але я хочу заспокоїти також всіх. Це не означає, що у цих школах немає комп'ютерів. Вони є. Але саме державної поставки не було. Вони куплені за кошти спонсорів, за рахунок місцевих бюджетів. Ще проблемніше з початковими школами. На 220 навчальних закладів 60 комп'ютерів. Щоправда, у третині цих шкіл навчається по кілька учнів.